Навчати херсонську молодь безпеці цікаво. Під таким гаслом на базі управління патрульної поліції офіційно стартувала поліцейська академія для школярів. І хоча це експрес-курс, у ньому школярі отримають чимало корисних знань, переконує начальник управління Константин Дронгаль. Спрямована вона на те, щоб навчити якимось базовим навичкам самооборони дітей і в тому числі знанням їхніх прав та обов'язків. Ідея ця прийшла якраз от після курсу самооборони для жінок, який ми активно постійно проводимо. І от нам запропонували, чому б не спробувати не попрацювати з дітками. Інша специфіка, але суть та сама – робити безпечнішим наше середовище. Така плідна співпраця між патрульними та навчальним закладом діє вже не один рік поспіль. Тож сьогодні шкільний парламент вже самостійно пропонує нові проекти. Наша президент шкільного самоврядування Лук'яненка Даша виносила таку ідею, щоб ми поглибили співпрацю з патрульною поліцією. І ось почалася робота, і в понеділок було перше заняття, діти були в захваті, батьки в захваті. Перед тим, як приступити до тренування, дітям запропонували записати свої очікування від академії, а також ознайомитись із засобами захисту для патрульних. Вони уважно їх розглянули та за бажанням приміряли. І, звичайно ж, не обійшлось без базової розповіді про правильне використання кожного елементу. Це у нас кайданки поліцейські, так, знаєте? Це чохол спеціальний, який вони носять. Поліцейські їх спеціально тримають в такому виді. Для чого саме тут? Тому що це максимально швидко я зможу їх дістати. Якщо вони будуть в мене, наприклад, за спиною, мені треба більше часу. Плюс я обов'язково буду одягнути в бронежилет. Тобто мені буде трішки важче це зробити. Тобто знаходяться спереду. Замочка, як бачите, дивляться друг на друга. Експонати оглянуті і вже час приступати до розминки та опанування вправ. І починаємо розминати зап'ястя. Те, що на уроці присутньо 14 осіб, працівник поліції намагається приділити увагу кожному. Якщо рука перед цим у нас була, забралась в цю сторону, зараз він намагається руку забрати за спину. Тобто, ручка йде в цю сторону, рука пішла сюди. Що я роблю? Я так само свою руку супроводжую разом з його рукою. І починаю контролювати його зап'ястя. Тобто, ось я стояв, він забирає руку за спину, контроль зап'ястя. Друга рука у мене знаходиться тут. Після цього я так само його можу супроводити. Інша рука контролює так само тоді плече, і ми йдемо. Поліцейська академія для школярів складатиметься з 10 занять і планують залучати до них не лише патрульних, а й тренерів. Перша частина теоретична, друга – практична. Це все буде абсолютно різні заняття, починаючи від медичної якоїсь елементарної до медичної допомоги і закінчуючи навіть там якимось правовим аспектом. Ми розкажемо, що таке булінг, як його уникати і яка відповідальність і так далі. Плюс це будуть заняття практичні, ми будемо і показувати, як поліцейські затримують і прийоми самооборони. В тому числі це буде заняття там джиу-джитсу. Школярі запевняють, саме тренуватись під керівництвом патрульних – їх давня мрія. Тож пропозицію пройти поліцейську академію для школярів прийняли без вагань. Мені вчитель розповів про цей заклад та запропонував сюди піти, бо я буду поступати на юриспруденцію. Ось. Тому я вирішила, що піду сюди, щоб дізнатися чогось нового. Я вирішила, що можна спробувати, тим більше, якщо в майбутньому я можу з цим зв'язати свою роботу. Ваш не дуже активний спосіб життя, так як тут ми будемо вивчати різні прийоми, що робити при булінгу, як його встановити і так далі. Якщо виникне, не дай Бог, така ситуація, що булінг, кого-то схватять, то, в принципі, ця інформація дуже важлива, думаю. Подобається, тому що це цікаво, якщо я захочу стати поліцейським, я вже буду це знати. Якщо буде злочинець, то я зможу щось зробити. Заступниця директора з навчальної роботи Ольга Ігнатіва додає, це не просто забавка для дітей. На меті у керівництва навчального закладу – створити у школі загін соціальних волонтерів. Я хочу, щоб діти, по-перше, свій досвід розширили і навчилися проводити роботу з
дітьми, які менше або і рівні їм, по методиці рівний рівному, щоб не було правопорушень, попередження правопорушень, профілактика здорового способу життя. Сподіваємося, що співпраця буде у нас результативною, і сподіваємося, що такий загін соціальних волонтерів буде в нашій школі працювати, і ми будемо все робити для того, щоб правосвідомість наших учнів була значно вище. У патрульній поліції сподіваються, що саме такі заняття допоможуть зменшити булінг у школах і злочинність на вулицях. Поліна Дайнега, Вадим Корбов, телеканал «Херсон Плюс».